взяла світлину, ще й кожушину. Вже вчетверте на фестивалі виступає народний колектив із Малушки. Завжди тут було весело і цікаво. Але кілька років поспіль ці береги не відлунювали глибинами народних голосів, не повнилися таким велелюддям, як цими днями. Усі зусилля українців, каже керівник колективу Валентина Матіщук, було спрямовано на підтримку армії. Але життя триває, і розбудовувати міцну державу треба і в культурному напрямку, доповнюють гості Горлиці. Можна широкий спектр туризму можна тут використовувати. От. Тому можна, але перш за все цей фестиваль піднімає культуру. Дорослі і діти шукають прихистку від неймовірної спеки. Ігри під палючим сонцем небезпечні. Тетяна Яремчук із малечею приїхала до рідного Маринина збирати чорниці. Але таку подію родина не могла оминути увагою. Люди виступають, роботи свої привозять показати. Я дуже цікавлюся такими творчими роботами. Ось ми дивилися і вироби з глини, і ці пошиті лялечки. Підтримувати народні традиції не тільки красиво, а ще й корисно. Приміром, екологічний посуд, що набуває все більшої популярності, роблять із суто натуральних компонентів. Цікаво, що ці чашки та тарелі виготовлено із слов'янської глини, що ще раз підтверджує єдність сходу і заходу нашої держави. Це абсолютно безпечно, абсолютно. Тут, крім глини, крім молока, воску, наляні олії, більше нема нічого. Є отакі трошечки брачні, трошечки криві. От такими ми харчуємося. Все хороше людям. Радіють, що людям тут подобається. А отже, все вдалося й організатори. Це не ми придумали цей фестиваль. Фестиваль був на цій Березнівщині вже декілька років поспіль, але останні 2 роки не проводився. І коли випала нагода і можливість відновити даний цікавий такий квест, при написанні проєкту ми залюбки включили даний захід в проєкт. Довгою є дорога до Маринина, але її подолання того варте. Бо відроджена Горлиця об'єднує нас навколо головного – незамулених джерел. Галина Шепель, Сергій Савта, інформаційна програма «День».